І останнє, підтримуєте? Мене звати Богдан, то зі мною ще Анатолій, котрий до цього показував вам трансляцію. Я з вами з першого дня трансляції нашої на Майдані. То, напевне, вони звучали наступним чином в нашій ситуації. Всі, хто з нами, всі проти них. Тому всі, хто з нами, мусять бути разом з нами. Чи вони сьогодні говорять українською, чи не говорять, вони будуть говорити. Чи вони сьогодні в одній чи іншій конфесії, чи вони на сході, на заході. Вони всі український, європейський народ, який стоїть за нашу європейську демократичну Україну. Слава Україні! І Банду Гес! Дякуємо вам, Микола Томенко! Так, тут уже так не на жарт слизько. Значить, танців у нас не получиться. От, але важливу інформацію Руслана нам скаже. Руслана! Слава Україні! Героям слава! Значить, я хочу сказати, що Майдан робить чудеса. Попри те, що в мене навіть немає часу ліки купити. Трохи голос відновлюється. Це мені дуже приємно. Рогатин з нами, Раворуська з нами. Надзвичайно прикольний. Я вітаю всіх. Студенти, дорогі студенти, захистіть українські дівчата. Дякуємо Лондону за підтримку. Ті, хто постраждав тоді вночі, нам не треба такої йолки. Будь ласка, підходьте, ми вас там чекаємо. Студенти не пробачать. Вам потрібно негайно з юристами поспілкуватися, як оформити всі правильно подачі. Договоріш каток і йолка, ну спасибо, тепер наш ход. Про побиття. Це дуже важлива юридична процедура, кожен день йде без Януковича. Ви розумієте, не можна відтягувати. Там просять, щоб ви звернулися до медиків, зафіксували всі ці ваші переломи, всі ці гематоми. Я особисто вам дзвоніть, можу це все зняти, сфотографувати. Журналісти, технічно, будь ласка, підійдіть, поспілкуйтеся з цими студентами, допоможіть їм визнати свою невинність, тому що їх вже, коли проходили на Майдані, зараз я вимкну ліхтар, може буде краще видно. Тільки попробуй дати показання, ми тебе знайдемо. Ці речі не можна допустити, вони дуже заляпані, в них немає особистих упоронців. Я вам дуже вірю, що давайте разом їх будемо захищати, тому що можуть бути люди налякані, і це не буде нічого. Будь ласка, юристи і журналісти, і студенти, ми вас чекаємо під стелою. Дуже дякую. Я взагалі хотіла вам сказати, я затрималася. Мої чергування закінчилося о 9-й ранку. Я приїхала йолку, сюди, показати, що тут відбувалося. Планувала на 16-ту. Мене запитують дуже багато журналістів з Росії, з Білорусі, щойно телефонували, брали в мене в прямому ефірі інтерв'ю. Я говорю, що український народ надзвичайно миролюбний і любить всі країни абсолютно. Я правильно сказала? Я сказала, Майдану, що ніколи в житті хочу жити як людина, як Янукович, ти тварина. Якби не було скоєно просто надзвичайного злочину сказаю, проти країни. Я правильно сказала? На... Я сказала, на написах, що бо може їх не видно в онлайн-трансляції, які стояли як ідеалісти, як найбільш принципові Україна, люди в цій країні, як максималісти, диктатуру. За віком маєте на увазі. Янушевська. Вони завжди стоять за ідею. Вони вночі показували. Янукович, Азаров, Захарченка, за кров наших дітей відповідаєте. Також я сказала, відно, що ми вернулись. Для мене він не президент. Я його не визнаю. Ця структура, на якій ми знаходимося, повинна була бути йолкою. Але люди повісили зараз на неї прапори і розвішують плакати за підтримки. Я знаю, що в них не буде сміливості вийти і сказати, що відбулося. Вони умилі руки, це так називається. Ми ні при чому, ми нічого не знали. Причим, знову ж таки, мене обурює
вираз обличчя, з яким даються прес-конференції чи пояснення. І Януковича, і всіх інших, я навіть прізвище не хочу говорити цих людей. Вони сидять нахмурені, а якби це були їх діти, мені цікаво, які б вони сиділи. Я... Хто тоді це зробив? Якщо не він, ніхто не знає, тоді хто? Тоді хто контролює, хто контролював цей момент ситуацію в країні? Якщо він ні при чому, тоді навіщо він взагалі, якщо він ні при чому? На літак і кудись. Все. Це моя позиція. Ну, перевіряйся. Да, все добре, я зрозуміла. Ось так от. Ні, я говорю гострі речі для того. Політики будуть зараз говорити коректні речі. І я їх розумію. Тому що політично, професійно вони повинні правильно говорити. Я говорю емоційно, тому що я була з цими студентами і хочу бути з ними далі. Дякую, я чекаю вас біля стели. Спасибі дуже. Слава Україні! Шановні друзі, дорога громада, ми бачимо, що зараз нам ще наповнюється знову Майдан вщент. Ми бачимо і вітаємо людей біля стели, ті, які приходять. Шановне товариство, я казав, що сьогодні наше основне зібрання розпочнеться о 19-й. Але ми, як то кажуть, потихеньку збираємося. Нам зараз для повноцінного зібрання потрібно повністю перекомутувати сцену, бо робили ми, так би мовити, в польових умовах, і ми так через якийсь час постійно мусимо щось доробляти. Ви бачите, яка погода. Тому даруйте, ми зараз без звуку спробуємо принаймні зробити відеокадри. Зеку тут написано, зеку третю ход. Вас розважати не треба, кожен знає, чого прийшов. Звуку не буде. Вибачайте, це десь буде хвилин 15-20, вимушена технічна пауза. Слава Україні! Молодці! Ви ж переключили канал, знаєте? Да. Що так? А чому на вторую не включили? А толку на другий там перегляді не було взагалі. В принципі. А ще це Маша Ніколаївна. Я думаю, що треба підтягувати два канали. Потрібно, звичайно, два канали. Ну то ми зараз там пишуть в чаті, чого переключуємо. Зараз переключаємо на основну камеру. А вона зашвидше на показі. Інтернет не дуже швидкий, тому відтягуємо дуже швидко. Це у вас. Це у вас. А, ну добре. Зараз, почекайте.